Аеропорту у вас немає, якісного і сучасного. Насправді є наш аеропорт, ми працюємо. Аеропорт працює в штатному режимі, починаючи з 2009 року. Ярослав Мазурець 12 років очолює аеропорт Вінниця. Каже, про якість та сучасність литовища красномовніше за слова говорить статистика. Найбільш успішним був 2018 рік, коли 63 тисячі пасажирів, майже 63 тисячі пасажирів скористались послугами аеропорту. Ми літали до Тель-Авіву, літали в Єгипет, в Туреччину, в Анталію, в Даламан, літали в Чорногорію. Велике сподівання щодо розширення географії покладали на плани з реконструкції злітно-посадкової смуги. Вона будувалась ще у 80-х роках минулого століття, тож і направду далека від сучасних стандартів. Для того, щоб здійснювати польоти, деякі компанії чітко говорили, зробити злітну смугу, почнемо літати з Вінниці. Тому це було обов'язковим питанням сьогодення. Тож коштом міського бюджету виготовили проектно-кошторисну документацію, яка пройшла державну експертизу. А це понад 30 стосів документів та не 1 мільйон гривень. Після цього пройшли тендерні процедури і визначили переможця на Прозоро, який запропонував по кошторису, у нас більше 1 мільярд гривень коштував реконструкція злітно-посадкової смуги. По їхній пропозиції 896 мільйонів гривень. Ця компанія «Альтком» внесла страховий внесок, який складає 22 мільйони гривень на рахунок комунального підприємства «Вінницький аеропорт». Маючи на руках всі папери, виконавця робіт та ще й підтримку уряду Володимира Гройсмана, який передбачив у державному бюджеті 300 мільйонів гривень, роботи вийшли на старт. У жовтні 2019 року аеропорт оголосив про реконструкцію. Тоді регулярні пасажирські перевезення було призупинено. Сподівалися, що у 2020 році ось тут буде нова сучасна злітно-посадкова смуга із армобетонним покриттям, світловими сигналами та засобами посадки, розширена до 45 метрів. Втім, після президентських та парламентських виборів 2019-го надія почала танути. Уряд Гончарука без будь-якої аргументації виділення грошей на реконструкцію злітно-посадкової смуги заморозив. Нам просто їх не дали. Не дивлячись на наявність всіх необхідних документів, гроші були не профінансовані. Не пояснювали. От просто взагалі ніхто нічого не пояснював, просто не давали гроші. Чому ж, попри наявність документів та дозволу на реконструкцію, держава не виділяє передбачені бюджетом гроші на литовище? Журналісти запитали президента Зеленського під час його першого візиту до Вінниці. До речі, саме у аеропорту Вінниця приземлився президентський борт. Через що щось відкликали? Я про це навіть не знаю. Що там Гончарук відкликав? Вибачте, не знаю. Блокаду проекту продовжив і Кабмін Дениса Шмигаля. Міністерство інфраструктури виключило Вінницю із переліку міст, у яких державним коштом передбачається реконструкція литовищ. Це фактично означало б повільну смерть аеропорту. Тоді міський голова Сергій Моргунов особисто звернувся до прем'єр-міністра. В результаті рішенням засідання уряду, яке відбулося 19 серпня, в державній цільовій програмі розвитку аеропортів до 2023 року Вінницю залишили. Але фінансування на початок реконструкції злітної смуги нашого аеропорту принаймні в цьому році не буде. Там нульова строчка. Втім, подальше затягування з фінансуванням потягне за собою нові витрати для міста. У випадку, якщо ми будемо ініціювати розірвання договору з підрядником, ми зобов'язані гарантований внесок, який вніс підрядник на наш розрахунковий рахунок, повернути в повній мірі і відповідно розпочинати абсолютно всі процедури по-новому. Наразі ж аеропорт працює, зокрема, і над відновленням чартерних та регулярних авіарейсів, попри світову кризу у авіації і туризмі та поширення ковід. Це інструмент, це можливості, це привабливість міста, це можливість для містян подорожувати. І місто, яке не має аеропорту, поступово перетворюється в хутір.
Пріоритетним розвиток авіасполучення є і для керівників міста, особливо як врахувати, що Гаврилівське летовище – то спільна власність Вінниці і Міністерства оборони. Відтак використовується не лише цивільною, а й військовою авіацією. До прикладу, цієї осені тут провели спільні навчання з НАТО. Ми далі будемо шукати всі можливості щодо і знаходження інших джерел фінансування, в тому числі будемо звертатися щодо підтримки і державного фінансування, щоб наш аеропорт розвивався, і ми могли літати і в тому числі і в Європу, і в інші, ну, в інші країни світу, і в тому числі розпочати вже і внутрішні авіаперевезення. Реконструкція летовища – це можливість приймати у Вінницькому аеропорту всі типи цивільних літаків. За попередніми розрахунками, вже за 5 років після її проведення пасажиропотік збільшиться ледь не у 7 разів – до 500 тисяч пасажирів в рік. І ми зможемо претендувати на звання головного пасажирського хабу Центральної України. Лариса Бондар, Володимир Гірявенко, Євген Кришталь. Новини. Телеканал «Віта».